враження спочатку склалося таке дуже, як би так легко сказати, шокуюче. Бо прийшлося працювати в зовсім інших умовах, ніж привик працювати. Бо праця тут між військовими, це не є праця в парафії, коли ти сидиш, до тебе телефонують, до тебе приходять, все є налагоджене, а тут ти мусиш іти і стукати до серця кожного. Мусиш показати, що ти приходиш до них, щоб їм допомогти, щоб з ними побути. Але найголовніше завдання – це є капелана, це є найбільше своєю особою пригадати військовим, що Бог є з ними. Вдома в мене є дуже гарна сім'я, чудова сім'я. Дружина, яку люблю, діточки мої чудові, направду. Їх є небагато, п'ятеро тільки. Але які вже так дуже просять, каже, тато, коли ви вже приїдете, а чому ви так надовго їдете? Але єдине, що вони так само кожного вечора, як церква заповідає, о 9-й годині собі спільно вони моляться вервицю, щоб моє служіння тут було дуже так добрим, дуже гарним, щоб Господь давав сили витримати. Зараз ми їдемо трошки ближче допереду, так ми завжди легко кажемо, на прогулянку. Слава Ісусу Христу! Хлопці мають такі умови, польові умови, землянки, але, направду, коли ми приїжджали перший раз до цих хлопців, ну, самі від них запалювалися цим таким духом, духом Божим. Бо хлопці насправді молодці.